Вагітних необхідно вакцинувати проти COVID-19. Вакцинація вагітних є безпечною. Це доведено в першу чергу в дослідженнях на тваринах. У вагітних тварин, які були вакциновані, не виявлено жодних негативних наслідків. Навпаки, тварини могли доносити вагітність і народити здорових дітей. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Часто питають, чи потрібно проходити тест на вагітність перед вакцинацією проти COVID-19. А також інше дуже поширене питання є, чи потрібно відтерміновувати вагітність після вакцинації. На обидва питання є дуже чітка відповідь – ні, не потрібно. Не потрібно проходити тест на вагітність перед вакцинацією і не потрібно відкладати вагітність, якщо ви маєте наміри завагітніти найближчим часом. Вакцинація до цього стосунку не має. Бережіть себе, бережіть свою вагітність і свою дитину. Вакцинуйтесь проти COVID-19.